У Багдаді масштабний теракт. Загинуло щонайменше 76 людей і понад 200 поранені. Трагедія сталася сьогодні зранку на ринку в районі Садр-Сіті. Там проживають переважно шиїти. По четвергах цей базар особливо переповнений, люди купують продукти на вихідні. Нападники підірвали заміновану вантажівку-рефрижератор. Це один із найбільших вибухів в столиці Іраку за останній рік, відколи до влади прийшов прем'єр-міністр Гайдер Аль-Абаді. Відповідальність за теракт вже взяли на себе бойовики Ісламської держави. Угруповання контролює значну територію на півночі і заході Іраку. На цьому базарі немає жодних заходів безпеки. Вантажівки з бомбою заїхали сюди без перешкод. Її ніхто не перевіряв. Колись тут була служба безпеки, але її відмінили.